На вустах усмішки, а в очах сльози. 11-класники Чинадіївського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів сьогодні востаннє на подвір'ї школи. Попереду грандіозні плани на доросле майбутнє. Якщо чесно, мені взагалі не віриться, що сьогодні вже я провчилася 11 років і це все закінчується як одна мить. Подальші плани – навчатися, розвиватися, самовдосконалюватися. Хочу особливо подякувати своєму класному керівнику Молнар Світлані Вікторівні, яка завжди підтримувала, виховувала в нас людей, захищала нас. Навіть якщо ми були видні, вона завжди нас захищала, відповідала за нас, виховувала в нас людей. Випускники кажуть, вже обрали майбутній фах і готуються на вступ до вишу. Не віриться, тому що я дуже люблю нашу школу, у нас дуже приємні вчителі, дуже приємні однокласники. Не віриться, що вже закінчилися ті шкільні роки, коли ми могли вже подурачитися, вже починається доросле життя. Ми станемо студентами, будемо ходити на пари. Цьогоріч навчання було нелегким, адже тривалий час воно відбувалося дистанційно. Дуже це радісна подія для всіх нас, але в той же час і сумна. Чому? Тому що прощаються школою, прощаються із своїм дитинством, прощаються із учителями, зі мною, класним керівником. Але ж ми за 7 років так дуже з ними здружилися і підтримували всьому. Вони в мене дуже самі найкращі. Хочу побажати їм, перше, мирного неба над головою, щоб з мрії збулися ті, що воно запланували, все, що запланували, щоб усе збулося. Хвилюючим є цей день не тільки для учнів, а й для батьків. Кажуть, не вірять, що діти так швидко подорослішали. Сьогодні, звичайно, незвичайний для мене день, тому що поряд із цими чарівними випускниками закінчує школу моя дитина. Це дуже приємний момент у моєму житті. Хотілося побажати всім нашим дітям лише щасливої доленьки. Хай вони успішно складуть іспити і полетять у світ з широкими крильми. Хай їм дасть Бог здоров'ячка, щастінька. А нам, батькам, хай буде теж терпіння, учителям радості в усьому і хороших випускників і учнів. У цей святковий день учні дякують батькам та вчителям за те, що ті допомогли їм стати на стежку дорослого життя. В цьому навчальному році повну загальну середню освіту здобувають 60 випускників, базову загальну середню освіту здобувають теж 60 випускників. Я би хотіла побажати своїм випускникам впевнено крокувати дорослим життям. Бажаю їм, щоб здійснилися всі їхні мрії, щоб вони вступили до мріяних вузів, щоб зробили свій життєвий професійний вибір, щоб були здоровими і хай їм щастить. Випускники підсумовують, будуть згадувати шкільні роки як один із найприємніших періодів у своєму житті.